І громайстриня, як вона сама себе називає, тьотя панда Наталія Міїдінова, розповіла, що привезла до Миколаєва проєкт «Ігровий кейс волонтера», до якого входить альбом ігрових пісень «Обійми», серія вправ та ігор для підтримки психоемоційного стану людей під час війни. Орієнтувалася на те, що в мене ще з дитинства був такий девіз – жити життя. І мені здається, що під час воєнних дій, дивлячись на той стан психологічного на той настрій психологічний, який є у людей, треба підтримувати і надихати людей на життя, продовжувати жити, допомагати, донатити, зберігати спокій, вирощувати дітей в радості, але крокувати завжди до перемоги. Волонтер, керівник ініціативної групи «Саша та Наташа Хелп» Олександр Балицький говорить, що на захід прийшли 50 людей. Працівники соціально-культурних закладів, вчителі і волонтери. Ми вийшли з ініціативою зібрати людей, які працюють з дітьми ВПО, допомагають їм справитися з труднощами військового стану. І для того, щоб отримати сучасний український контент, для того, щоб поділитися своїм досвідом, ми зібрали їх тут. Ми плануємо об'єднати зусилля тих волонтерів і соціальних працівників, які опікуються діточками. Працюю з дітками, із ВПО, а також ті, які постраждали від війни. І хочеться внести щось нове для того, щоб можна було їх повернути до хоч трішки до того життя, тому що життя продовжується. Розуміємо, що війна і так далі, але це діти, і вони хочуть жити, вони хочуть радіти. Я думаю, що така психологічна підтримка, розгрузка є дуже потрібною зараз наш час. Особливо, якщо це діти, ми працюємо з дітьми, і це дуже гарно, актуально дізнатися щось нове, цікаве і тримати гарний настрій. Триматися вперед до перемоги. І як білочка проста, зроблю розминку для хвоста. Ну а Павич просто краш. Ось такий. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.